И они пришли в 8 часов вечера. Его били здесь автоматами. Потом завели его в квартиру, у нас начал обыск. А потом немножко обыска было. Забрали меня с собаками, с собакой моей пекинесской. И повели нас рукам это, и вниз головой на второй этаж. Это у них там штаб был дома. И мужа. Посадили нас на кухню, посадили меня, и там был чеченец, белорус был, русский Вася был, это русский Вася, командир был. И той чеченец говорит мне, что я буду резать вас. Я говорю, режь, потому что я у тебя в плену. А это у меня не дома, а я у тебя уже в плену. А он говорит, мы женщин не трогаем. Били закладом, я говорю, не бейте, потому что у меня сердце больное, я не могу это. Пошла я заяву Красному Кресту, что у меня муж пропал такого-то, такого-то числа. 13 дней я уже его ищу. Они взяли мои данные, все. Я прихожу, а эта женщина говорит, Тань, иди посмотри, может в подвале там два трупа лежит. Может твой муж там. Ой, ребят, прихожу, я узнала его по кроссовкам, по штанам. И он, бедненький, лежал, уписанный. И, короче, лицо изуродованное. Но я... И он же холодный был. И его развернули трошки так, ну, умятина такая. Ну, короче, у моего соседа фотография его есть. Выстрел в него в голову и изуродованный, ну, закатован. Ну, мне пошла Красный Крест и говорю, что мне делать, чтобы собаки не растаскали. Ну, сказали, ну, все, я вам покажу могилу. А его, подождите, его на метр закопали. Мы, чтобы не растаскали собаки его. И вот это все. Только крестика не сделали. Вот. Это его тут голова. Вот мы его так просыпали, как могли. Блин, нет, это... Мы как 27 числа зайшли сюда. То тут ховались люди в тому під'їзді. Там було 6 чоловік і там троє чи четверо жінок. От 6 чоловіків, 3 вони вбили. Як? Перший день застрелили Женю. Просто так на вулиці, немотивовано зовсім. Просто застрелили його. Ніхто не знає чому навіть. Другого Льоню. Це другого. Льоню застрелили. Вранці подивились документи, він каже, я тут живу, он моя квартира, йому в спину стріляли, він повернувся. Третього взагалі напились, сказали зібрати телефони, він зібрав телефони, вони його розстріляли, ще й гранату кинули. Його взагалі по частям хоронили, там руки, ноги окремо, півголови не було. Ну, жах. У мене брата 5 числа вбили, без 5 чи без 15, 5 йшов. Чи курив, чи йшов до бомбосховища, до підвалу. Просто вбили, похоронили там далі. Тобто ви кажете, що це такі були, ну, не одиничні випадки? Це, ні, це системно. Це не системно вбивали людей. І один хвастався, а я вже сьогодні 2 зняв з вікон, каже. Снайпер хвастався, що я вже сьогодні 2. Може там десь людей побачив і просто вбивав їх. Через вікна, в тому, в тій 9-поверхівці. Це не випадковість, це не якась там військова необхідність, це просто катування мирних жителей. І в нас просто вбивали, а там далі і катували, і руки, люди з вбитими, зв'язаними руками ззаді застрелені були. Тобто, і це просто вбивство. Бачив вже 3 людини, ну, з простреленими головами. Ну, кульовий отвір, ну, видно, що кульовий отвір в черепі. Скільки тиждень тому чи менше, плюс-мінус. То було тихо, вони ходили, як все нормально, а потім вже, ну, останніх там днів 4-5 почались, чутно було по вулиці, на стрілецька зброя. Пім, там пух, там черга, там одиночні. Ну, дуже багато, з усіх сторін стріляли. Ну, і ось вам результат на вулицях людей.
куча.